Спарена муха. А, муха в окропі. В маслі чи? Чи в окропі? До меду? Як муха в меді. В молоці. Муха в... тарілці. В молоці. Як муха в окропі. А, блін, натурі, стоп. Як муха в... маслі. Окропі. Бачите, знаєте, добре. В борщі. В кип'ятку. Правильно, в окропі. Молодці. Як муха в... дальше. Люди. Блюзірство. Клин. Всюди клин. Така складна, куди не кинь, всюди... видно. Куди не кинь, всюди... піднімуть. Куди не кинь, всюди... підбивають. Куди не кинь, всюди... всюди безлад. Всюди безлад. Клин, так. Говорили це ще в Київській Русі, коли роздавали земельні ділянки. І отак вони говорили, що... Точить? Не підточить. Комар носа не... підточить. Комар носа не... підточить. Так, не бачить. Зроблено. Носа не... підточить. Витре. Підточ. Не заточить. Дуже добре. І... підточить. Добре. Підточить. Підточить. І дуже важка остання. Козло? А, стоп, до свині? Ні. Стоп, в смислі? До... таку цей заєць має. Зайця. Далека до мудрості. Зайчик. Куце це короткий? Ні, закручений. А, короткий. Де ви взяли таке? Заєць, криль. Зайця, я не знаю. Зайця. Зайця. А далеко куцому до... до лампочки. Зайця? Зайчика. Правильно. Ну то ще десь за Польщею то вживали, я такого не пам'ятаю. Це дійсно українське, я перепрошую? Так, далеко куцимо до... дальше. До зайця. Дальше! На п'ятницю. Правильно. На п'ятницю. На п'ятницю. На п'ятницю. Бачите. На п'ятницю. Так, середа на... вівторок. На п'ятницю. На п'ятницю. На п'ятницю. Добре. На п'ятницю. Добре. На п'ятницю. Дуже добре. На п'ятницю. Середа. На п'ятницю. Добре.